Може, повечеряємо? Як ти щодо різдвяних макарон? Знаєш, я розумію, що важко повірити, коли людина каже, що вона тебе розуміє. Але я тебе розумію. Знаєш, я зустрічалася з одним ще в Лондоні. Ми працювали в одній газеті, а потім виявилося, що у нього є інша. Сара з 12-го поверху. Я хочу сказати, що я розумію почуття людей, якими дрібними чи незначними вони не були, але я не думала, що може бути так боляче. І не має значення, яка в тебе зачіска, чи якийсь портал ти ходиш, чи скільки шардоне випиваєш з подругами. Все одно вночі у ліжку ти згадуєш прожитий день і думаєш, де і як ти могла помилитися, і де він зрозумів тебе не так. Як? Як ти могла подумати на ту коротку мить, що ти щаслива? А іноді ти думаєш, що він усе зрозуміє і повернеться. А потім, після усіх оцих страждань, якби довго вони не тривали, ти кудись поїдеш, зустрінеш людей, які тебе шануватимуть. І часточки твоєї душі знову повернуться на місце. І увесь той туман, який затягував змарновані роки твого життя, нарешті розвіється.